Нині водії бояться не лише поганих автодоріг, ДТП, а й крадіжок авто. Всі вкрадені в Тернополі цього року автомобілі були припарковані у дворах багатоповерхівок. За поточний рік скоєно 5 незаконних заволодінь. Всі вони були скоєні з дворів будинків, де проживають власники потерпілі. Автомобілі не знаходилися на стоянках охоронюваних, тому як в основному, щоб уникнути таких моментів, проблем, треба залишати транспортні засоби на стоянках, які охороняються, обладнувати їх сигналізацією. Останній випадок крадіжки трапився 14 квітня. З вулиці Броварної вкрали автомобіль марки «Лексус» вартістю більш як 125 тисяч доларів. Аби уникнути викрадення авто, інспектори ДАІ радять найперше обладнати машини протиогінним пристроєм. А щоб зловмисник взагалі відмовився від свого задуму, необхідно використовувати багаторівневий підхід до захисту автомобіля. Крім цього, не варто залишати ключі в замку запалювання і обов'язково замикати машину, двері, вікна, навіть якщо відходити ненадовго. Не лінуйтесь зайвий раз все перевірити. Рідко злодії ризикують вкрасти дорогий автомобіль. У більшості випадків крадені автівки середнього класу. Ілюзія, що крадуть лише круті автомобілі, лише вночі і лише у безлюдних місцях. Практика ДАІ показує протилежне. Це може бути центр міста, день і будь-який автомобіль, аби тільки він був доступний злодію. Тому ні вдень, ні вночі власникам не варто втрачати пильності. А на ніч ДАІ рекомендує залишати свої автомобілі на стоянках або в гаражах, які охороняють.